Ще один пам'ятний знак воякам УПА з'явився на Волині. Його встановили у селі Духче Рожищенського району. Левову частку грошей виділив 82-річний житель села Петро Конзерський, брат якого під час війни був закатований НКВС. У селі Духче Рожищенського району відкрили пам'ятний знак воякам УПА. Відкриття відбулося 1 жовтня. Пам'ятник встановили на місці поховання одного із жителів села Платона Конзерського, який у 1944-му був закатований у застінках НКВС. Ініціатором і головним спонсором встановлення монументу став рідний брат загиблого Петро Конзерський. Ще 10 літ тому на місці нинішнього пам'ятника чоловік власноруч встановив дерев'яний хрест. Я молодий. Молодий, ну я тримав связь з ними, я 35-го року. Я був ростом великий, де щось почую, щось таке, даю знати. А мій брат Платон, що там на фото є, на пам'ятку є, був він, як то, куріння, як то називають, не знаю. Ну він був старший тієї групи, тієї команди, тієї був. А я йому все доносив. Почую сюди. Так, отакі є. У 2001 році я хреста поставив за свої гроші. Без ніхто копійки не дав, за своє. Тепер пам'ятка теж за свої. Ну, надіюся те, щоб їм повернуть такі гроші. У невеличкому селі Духче було більше 50 повстанців, які боролися і загинули за волю України, розповів Петро Конзерський. Поки що вдалося встановити і викарбувати на пам'ятних стендах імена 33 повстанців. Підтримку у вшануванні пам'яті односельчан пообіцяла надати і сільська рада. Ініціатор Конзерський Петро Олександрович. Так само і гроші він збирав, здавалися небайдужі жителі села. Ну, потім ще буде виділено з бюджету сільської ради. На даний час, от як за 9 місяців, перевиконання бюджету є, буде там сесія, щось виділиться ще. Участь у відкритті пам'ятника взяли члени козацького стрілецького братства. Гарматними залпами вони вшанували пам'ять полеглих повстанців. Стараємося підтримати український дух, в тому числі і було, мені було самому цікаво заїхати в Духче, тому що це такі, я уявляю, як було 70 років назад, наскільки це було глухе місце і чому тут 50 чоловік пішли в УПА. Саме через те, що була така можливість, це була малодоступна місцевість, де можна було адекватно ховатися. І мені було просто плюс до всього цікаво побачити це самому і однозначно додати якоїсь трішечки урочистості, вшанувати пам'ять наших героїв. Освятили пам'ятник священники УПЦ Київського патріархату.